Фермі сімейного типу родини Кириленків вже 2 роки. Її власниця Антоніна дуже задоволена. Каже, раніше мала невеликий сарайчик без світла, а зараз її корівки живуть у гарних умовах і дають 120 літрів молока на день. У нас вдома було 4 корови. І тримати 4 корови в невідомо яких умовах, це все ж таки 10 краще в хороших умовах, ніж 4 в поганих. При -8, якщо є температура -8 на дворі, включається подогрів води, коровам подається. Корови у Братському майже у кожному дворі. Та таких ферм, як у сім'ї Кириленків, одиниці. Але це, кажуть, питання часу. Люди повірили в кооператив, люди почали собі докупляти корів. І зараз у нас по сільській раді 650 голів корів. Чим більше ми будемо збирати молока, тим воно більше економічно вигодне буде. Корів стає більше, жити стає краще. У селах, де створені кооперативи та сімейні ферми, нарощуються обсяги виробництва. Та головне, з'являються нові робочі місця. Є впевненість у завтрашні дні. Є молоко, а це є кошти, це є заробітна плата, це є можливість одягнути дитину, можливість гарно дати їй знання. Село буде жити, якщо в ньому є робоче місце. І ми створюємо умови для створення цих робочих місць. Ми виділяємо гроші для приобретення, збору, хранення молока. Люди об'єднуються в кооператив і вже у них є база, куди зібрати молоко. Зараз в області 14 молочних кооперативів і 6 мініферм сімейного типу. Вони працюють в Апостолівському та Покровському районах. Незабаром такі господарства мають з'явитися по всьому регіону. Тож молока, кажуть фермери, вистачить на всіх. Власне, корівки поділитися не проти. Інга Мартиросян, Євген Дрозд, деталі.